За волоссям, як і за шкірою взимку, потрібен особливий догляд. Холодна пора – непростий час. Волосяні цибулині достатньо 5 хвилин, аби замерзнути навіть при нульовій температурі. Як наслідок – тьмяний колір, посічені кінчики та випадіння. В сезоні застуди та грип теж не на користь волосю. Віруси знижують імунітет, волосяні цибулини слабнуть і волосся випадає. Зміцнити імунітет можуть вітаміни та збалансоване харчування. Горіхи, зелень, яблука та цитрусові обов'язково мають бути у зимовому раціоні. А ще взимку під час миття голови краще знизити температуру води та носити головний убір. Бажано з шовковою підкладкою, тоді волосся не буде електризуватися, а щоденний кілька хвилин самомасаж може вполовину знизити випадіння волосся. Від фену та засобів укладки хоча б на вихідні краще відмовитися. Дайте волосю висохнути самостійно. А раз на тиждень укріпити коріння та кінчики волосся можна маскою з банана та яєчного жовтка. Вона має приємний аромат і добре живить шкіру голови та волосся. Наносити її слід на 30 хвилин, а потім ретельно змити. Якщо ж домашні засоби не допомагають, волосся втрачає силу і випадає, слід звернутися до лікаря.